Нормально тобі? Чи не подавала? Що просвітило мені? Ні, нам не вийде. Просто один до одного з'їдає, як рано. А це нормально тобі таке? Що? Так, так. Якщо є крупніше десь, то мені... Так, але там не 3 секунди думки, а там годину так, то потім так. У мене стейно, а тобі не вийшло? Ні. Тих, якщо не вийшло, то не тяжко. Давай гол! Давай гол!
Thank you.
закінчився бій. Це бою тривало тригу, переміг Путін Віктор, Молдова, і зайняв перше місце. Водоватом Крито, Україна, зайняв друге місце. На борті Безмандрі, Молдова і Капріч, Єдині, Україна. Thank you.
на цей час, за вторгу години, за тут нам подивити. І через додатково. Приглушил его.
Тобі не вдала черний колір. На нього, на нього, на нього! На нього! На що на нього? На нього! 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 Там парабуна. Там
і вийшов на фінал. Віртан на нього боротьбується за третє місце. На фото прошу пам'ятати, що Сергій, Україна.